Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В прямому ефірі для вас проект «Де правда?». І сьогодні ми будемо говорити про те, хто ж відповідальний і хто платить за ремонти у під'їздах. І я хочу вже зараз вам представити гостей нашої студії. У нас в студії сьогодні Наталія Вітковська, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, начальник планово-фінансового відділу. Мої вітання. Та вам. Сергій Ширяєв, директор управляючої муніципальної компанії «Заріччя». Рада вас вітати. А ми для вас працюємо у прямому ефірі, тому ви на протязі ефіру будете бачити номер телефону, за яким можете також зателефонувати і задати ваші питання. А також можете ставити свої питання у соцмережі Facebook. Там також йде пряма відеотрансляція, отож запитуйте і отримаєте відповіді. А ми з гостями студії зразу переходимо до головного питання, яке цікавить всіх. Отож, хто ж все ж таки відповідає? І хто ж має сплачувати за те, щоб наші під'їзди були у належному стані? Хто почне перший? Ну, давайте почну перша я. Давайте, пані Наталі. Відповідає організація, яка проводить обслуговування житлового фонду на тій чи іншій території в місті Хмельницькому. У нас на сьогодні є 7 управляючих муніципальних компаній в різних мікрорайонах міста. І 2 відомчих великих ЖЕКа – це ТОВ ЖЕО і будинку управління номер 2 Раково. Тобто ці організації відповідають за те, щоб ефективно експлуатувався житловий фонд в місті Хмельницькому. І відповідно мешканці цих житлових будинків, які вони обслуговують, повинні сплачувати так, як всі знають, квартплату, або ми називаємо, якщо на професійній мові, то це витрати на утримання будинку та прибудинкової території. Дякую, пані Наталі. Пане Сергій, ширше нам розкрити тему, скільки разів там і в який термін має проводитись ремонт, що він в себе включає? Регламентами передбачено, бо ми здійснюємо свою діяльність відповідно до встановлених правил в переліку послуг, що залучені до складу тарифу квартирної плати по-простому. Регламентом передбачено плановий ремонт під'їздів один раз на 5 років. Один раз на 5 років. Іноді бувають такі ситуації, що за тих чи інших умов під'їзди приходять в неналежний стан, отримують певні пошкодження. Маю на увазі надзвичайні ситуації, маю на увазі пожежі, які, на жаль, случаються. Тоді компанія приймає рішення разом з мешканцями довчасно або, в індивідуальному порядку, без дотримання всіх строків, робити терміново ремонти, відновлювати первісний стан для того, щоб комфорт людей був дотриманий. А якщо розглядати планові ремонти, хто визначає першу черговість? Які будинки в першу чергу ремонтуються, які в другу, скільки це займає часу? Чи потрібно писати заяву, чи раз на 5 років автоматично має прийти бригада і зробити ремонт? Ну, ми ведемо облік ремонтів, коли, як, проводились ремонти. Відповідно, у мене підпорядкування 5 технічних дільниць, тобто 5 майстрів, за якими закріплені будинки, є паспорти будинків, вони заносять всі ремонтні роботи в паспорти будинків і відслідковують, коли підходять чергові терміни. 2 рази на рік ми проводимо плановий огляд будинків при підготовці, особливо до експлуатації в осінньо-зимовий період, дефектуємо і тоді визначаємо, по-перше, порядковість цього питання. Намагаємося робити так, щоб найгірше приведення в стан, в першу чергу. Або якщо там найбільше пошкодження, були протікання систем, були аварійні ситуації і маються сліди, наслідки цих питань, в першу чергу такі будинки. А так, в принципі, всі будинки рівні.
черговість, послідовність ми вже плануємо відповідно до раціональності. Раціональність того питання, да. Район великий, 125 будинків, 450 під'їздів. Територіально дуже розкидані. Тому, якщо йде будівельна бригада, то вже намагаємося якось побудувати якусь логістику в цьому питанні. Один за одним підтягуємо ці під'їзди для того, щоб... Ну, зрозуміли, по якому принципу, а в принципі всі рівні, всі будинки однакові. Добре, давайте ще так більш детально розберемо. Під'їзд, в принципі, ну так, досить велика площа. От якщо ми беремо там двері і там верхній козирьок, да? Ми, от недавно була ситуація в Харкові, дуже така неприємна, коли бетонна плита так вбила людину, і ну довести, хто винен, дуже важко вже на цьому етапі. От якщо ми беремо двері і все, що там біля нього, хто за це відповідає? За це все відповідає управляюча муніципальна компанія. Тобто, якщо щось в аварійному стані, під час огляду мають побачити це і усунути. Скласти акт і планувати роботи. Угу. Звичайно ж, врахувати треба потрібно те, що фінансовий ресурс в управляючій компанії трохи обмежений, але врешті-решт, якщо є аварійна ситуація, то і такі кошти можуть бути заплановані із міського бюджету на ті самі козирки, як ви говорите. У нас такі роботи планувалися. Якщо ми йдемо далі, пошкоджені там, до прикладу, самі сходинки, чи перила, чи вибите вікно, хто має на це реагувати і хто має замінити на... Ну, дозвольте, так, значить, так, експлуатація будинків і зберігання будинків і технічного стану, правильно було сказано, що відповідає експлуатуюча організація. Ми, знову ж таки, через... майстрів технічних дільниць проводимо постійний моніторинг будинків або, значить, ну, цільовим призначенням. Сьогодні ми плануємо, значить, огляд балконів. Це теж питання, яке навісає, да, значить, так. Або є обліцовані будинки, де, значить, із-за застарілості будинків відходить і створює небезпеку для громадян. Ми визначаємо такі місця. Плануємо, якщо дуже аварійна ситуація, починаємо огороджувати територію, приймати вже такі оперативні заходи або в плановому режимі, значить, дефектуємо ці питання небезпечних козирків на входи, під'їзди, і тоді плануємо вжиття заходів відповідних, тобто по ступені ризиків, які створюються. Дякую, я зрозуміла вас, пане Сергій. Ми також з приводу того, як хто все ж таки відповідає за ремонти та про першочергові, запитали ще в директора управляючої муніципальної компанії «Центральна». Що він нам відповів, давайте побачимо у коментарі. Ми не віддаємо перевагу там, чи старий будинок, чи новий. Ми дивимося стан, перший стан самого під'їзду, наскільки він... значить, задовольняє потребам мешканців. І друге, значить, на що ми звертаємо увагу при виборі, сплата населення за комунальні послуги. Якщо в під'їзді мешканці добросовісно платять, то ми йдемо в першу чергу там робити ремонт. Якщо мешканці ігнорують і не платять, є такі під'їзди, де заборгованість по 5, по 6 тисяч. От. Звичайно, ми не маємо на цей під'їзд купити фарбу, ми не будемо з інших будинків забирати кошти для цього будинку, якщо мешканці не хочуть платити. На один під'їзд в середньому ми витрачаємо матеріалів десь на 4-4,5 тисячі, це якщо от 9-поверховий будинок. Я сторонник того, що краще не зробити взагалі ремонт, краще перенести його на трошки пізніший термін, але зробити якісно. Нашим телеглядачам нагадую, працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є питання, то телефонуйте за відповідями до нас. А ми продовжуємо. Пане Сергій, ви погоджуєтесь з думкою колеги? Мій колега зачепив в своєму інтерв'ю дуже таку актуальну і дуже значиму проблему щодо дисципліни оплати квартирної плати, тому що для будь-якої муніципальної компанії, управляючої, це єдина стаття доходу.
Тому ми користуємося тими коштами, які нам надходять. І наша здатність, оперативність і якість залежать саме від добросовісності сплати квартирної плати за надані послуги, в тому числі і оплата праці працівників, яких ми посилаємо виконувати ті чи інші роботи. Дякую, пан Сергій. Ми зараз до цього питання повернемося, а у нас на зв'язку є телеглядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Я хочу звернутися до пана Сергія. Так, звертайтеся. Я розумію. Він був начальником шостого ЖК, а я із Свободи Шістка. Свободінів. Діло в тому, що вони хотіли пробивати, чітко ваше питання. Спортили ліноліум, бо ми купили за свої власні кошти, зробили ремонт, і вже 8 місяців вони зробили ці двері, криші бігають, і ніяких результатів далі не проводиться. Дякуємо, дякуємо за ваші емоції, за те, що... Зрозуміли ситуацію коротко, пане Сергій? Ну, дуже погано було чутно, але я ситуацію зрозумів. Ну, прокоментувати, я помітив це в нотатнику, я завтра розберуся, поспілкуюся з цим Рубандіновим, особисто перевірю інформацію, яку надано, і ми заходи вживемо обов'язково. Якщо щось не доробили, то обов'язково доробимо. Добре, тоді ви з глядачем поспілкуєтеся, ми продовжимо розмову. Говорили ми про те, що через те, що люди не сплачують своєчасно і заборговують так звану квартплату, це створює умови для того, щоб до них не прийшли ремонтувати під'їзд. Тобто, якщо я живу у під'їзді, у нас там живе там 10 сімей, да, троє з них платять, інші ні, то нам не розраховувати тоді на ремонт. Як це відбувається? Пані Наталі? Ну, власне кажучи, якщо в під'їзді живе навіть 10% людей, ті, які сплачують своєчасно за послуги, вони можуть повідомити ОМК, що ви повинні нам зробити ремонт, тому що ми не відповідаємо за тих людей, що не сплачують у своєму під'їзді кошти. На сьогоднішній час є таким механізм вирішення судових спорів по стягненню заборгованості зовсім недієвим, тому що не така вже висока квартплата, і якщо ОМК подає до суду на боржника, то, як правило, судовий збір більший буває, аніж сама та квартплата, яку заборгував боржник. Якщо є в під'їзді заборгованість, то, звичайно, ОМК може повідомити жителів, що вони не в змозі зробити їм ремонт в під'їзді, так як самі тільки що пан Сергій повідомив вам, що це стаття витрат заложена в тарифі. Немає грошей, нема за що робити роботи, нема за що купити матеріали, нема за що заплатити зарплату, з ОМК йдуть люди. Вони не можуть працювати безкоштовно. На сьогодні в тарифі на послуги, десь, будемо говорити так, з того середнього тарифу в 2,04, 60 копійок – це зарплата цих людей. І тому слід… Окрім зарплати, що ще входить? Ну, окрім зарплати, ми маємо, так, якщо розбити на блоки ці витрати, то в тарифі є десь 60 копійок
я говорила, тих 2,04, є заробітна плата. Відповідно, підприємство повинно платити податки з цієї заробітної плати. Це десь ще 13 копійок. Є оплата енергопостачання для ліфтів і є електроенергія для освітлення місць загального користування. На сьогодні це дуже дороговартісна складова і вона займає десь 30 копійок з того самого квадратного метру. Я кажу середні цифри, в когось більше, в когось менше. Є такі послуги, як технічне обслуговування ліфтів. Ця послуга в середньому для людей коштує десь 50 копійок, де новий ліфт – це може бути 30 копійок, де старіший ліфт – це може бути і до 70 копійок з квадратного метру. Ну і, звичайно, в складі квартирної плати всі мешканці сплачують податок, такий як податок на додану вартість. Тобто, якщо подивитись на цей тариф так деталізовано, і ще, як я хотіла би сказати, що можуть, не можуть робити питома вага витрат на поточний ремонт в тарифі досить невелика. Якщо брати відсоток на матеріали, от то, що люди говорять, що з них часом збирають гроші на матеріали, то на матеріали в цій структурі заложено 3-5% від всіх сукупних витрат. Тобто люди часом і не розуміють, наскільки мало спроможний сьогодні ОМК здійснювати ці послуги, і вони додають надзвичайних зусиль, щоб зробити людям цю послугу якнайбільш якісною, незважаючи на ті всі перешкоди, які існують на сьогодні. Дякую, пані Наталі. Ми завітали в один з під'їздів, де зробили ремонт. Чи задовільнило це мешканців, запитала наша колега Наталія Сідова. Давайте подивимося. Мешканцям 4-го під'їзду, будинку на Кам'янецькій, 38, що у Хмельницькому, пощастило. Вони нарешті дочекались на ремонт від комунальників. Люди розповідають, що жодної копійки на нього не здавали. Заяву написали і підписалися, так? Написали заяву. І люди підписалися. Не всі, процентів 50. Підписали, віддали заяву і це зробив. Чи довго ви чекали? От коли написали заяви і як швидко все ж таки відреагував ЖЕК? Не можна сказати, що швидко. Швидко, так. А коли писали заяву? Ми написали заяву ми в прошлому році і в цьому році писали повторно, тому що там же ж помінялося руководство, не було документації, поки понаходили, а потім от зараз реагували дуже швидко. А як часто взагалі у вас тут ремонт робився? Такі поточні під'їзди. Навірно, через 10 років нам цю побілку зробили. Ну, минулий раз ми кошти здавали. Це 10 років тому, так? 10 років тому ми здавали кошти на матеріали, а робота була за рахунок ЖЕКу. Угу. Претензій до працівників ЖЕКу і до працівників, які виконують ремонт, у нас немає. В межах того, що вони можуть, вони стараються. Добрі слова. Якщо у вас є питання до наших гостей у студії, то телефонуйте і задавайте. Номери телефонів бачите на своїх екранах. А як ви прокоментуєте сюжет? Ну, дуже приємно чути такі відгуки, незважаючи на те, що люди все ж таки чекали 10 років, а не так, як зважив пан Сергій, що то є 5 років. Ну, будемо говорити так, що якщо в будинку немає потреби за 5 років робити ремонт, то я вважаю, що краще робити ту роботу, яка потребує негайного вирішення. А так, взагалі, то зазвичай більше чуємо відгуків не таких приємних, тому дуже приємно чути такі відгуки. Нам також приємно через те, що ми, наші телеглядачі, також побачили, що є можливість зробити ремонт у під'їзді безкоштовно. Люди не заплатили ні копійки. А як цим скористатися, ми зараз поговоримо, а на зв'язку у нас є глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Добрий день. Добрий вечір. Алло. Так, ми вас чуємо, задавайте добрий питання. Добрий день. Добрий день. У мене питання до Сергія Сиряка. Перемоги 368. Так, кажіть. Під'їзд аварійний, спеціально такий прохідний, а там зробив вже посадку. І вона отаплюється. І отаплюється за счет жителів цього дому. Треба цю посадку чи закрити,
інститутів від затоплення. Чи зробити об'єм, ну, зафіксувати, і щоб я сплатив за цю посилку, бо нема виходу? Дякую, ми зрозуміли ваше питання. Пане Сергію, що робити в таких ситуаціях? Ну, я обіцяю, я конкретно зустрінуся з мешканцем і особисто, значить, з людиною, яка тільки що телефонувала. Я, ну, хотів би, щоб або він звернувся, або залишив зараз свої координати. Я так зрозумів, це Перемоги 3. Будинок. Ми зробили собі підсобку. Як це виглядає насправді? Значить, зараз важке питання стоїть з забезпеченням працівників ЖЕКів, які безпосередньо працюють на території. І сфера нашої відповідальності, особливо в зимовий період і так далі, іноді потребують оперативних надурочних робіт, тобто і вночі, і такого раннього, значить, ранку. Для того потрібні ці підсобні приміщення, так? До прикладу, значить, ідуть якісь осадки в вигляді опаду, в вигляді снігу. І треба організовувати в 5 годин ранку для того, щоб люди могли спокійно вибратись на автотранспорті, пішки і так далі, просипати території, прогрести їх. І тому це іздавна заведено так, що двірники і так далі мають бажано жили би на території. Раніше забезпечення службовим житлом було більш інтенсивним, зараз немає. Тому були прийняті рішення таких от дефіцитних працівників, трактористів, значить, розміщувати на території, де вони працюють, і були використані не потрібно на сьогоднішній день людям. Це колясочні, і так, були пристосовані для тимчасового проживання. Те, що вони сплачують за отоплення? По даному, я доведу людям, що опалення там немає. Там прохідна труба є, до прикладу, так, опалення там, як такого, як ми звикли з приладами опалення, там немає в цій кімнаті. Це пристосовані колясочні для тимчасового проживання працівників. Дякую, пане Сергію. Тепер повернемося до нашого питання, як зробити ремонт безкоштовно у під'їзді. Що, які пункти для цього мають бути виконані, окрім того, що це має підійти там строк, так, в 5 років, як мінімум, і сплата комунальних, так? Тобто, якщо всі сплачують комунальні, то всі жителі під'їзду, мешканці, то тоді вони можуть отримують ремонт повністю безкоштовно. Правильно? Вони взагалі мають отримати ремонт безкоштовно. Тобто сплатити квартирну плату – це не безкоштовно. В структурі тарифу на послуги є послуга з поточного ремонту під'їзду. Мешканці її систематично, щомісячно в структурі квартирної плати сплачують, тому це не безкоштовно. Ну, так, за ці роки просто збирається сума, за яку можна зробити ремонт в під'їзді. Тобто... Але ви розумієте, що це дуже маленький відсоток під'їздів, в яких робиться ремонт безкоштовно. Зазвичай матеріали закуповуються за рахунок мешканців. І друга проблема, з якою ми стикаємося, про яку нам говорять люди, це те, що дочекатись бригаду дуже тяжко. Тобто люди чекають місяцями, потім приходить бригада, її можуть забрати на інший об'єкт, тобто це розтягується і частково робляться роботи. Як бути з цим? На що мешканці мають право? І, в принципі, як це має бути в ідеалі? І що вони можуть зробити для того, щоб пришвидшити дії ремонтників? Знаєте, як би сказати, із аналізу відсотково тих людей проаналізувати модель їх поведінки при відвідуванні або поданні заявок, або написання заяв. Чому я це відрізняю? У нас є диспетчерська служба, людина може подати в телефонному режимі, шляхом безпосередньо записати в журнал диспетчерської служби, або подати письмову заяву безпосередньо через керівника і так далі, або на особистому прийомі. Ну, зазвичай в категоричній формі, негайно, терміново і так далі. Якщо взяти статистику і об'єми, ми не можемо, тобто одна людина вийшла, інша прийшла,
терміново, негайно і так далі. Відповідно, ну, цього зробити просто неможливо. Тепер щодо стану. Внаслідок, я буду казати правду, тому що вона є і в недоліках нашої роботи, з чим ми працюємо, тим паче керівництво помінялося і зараз інтенсивно працюємо над якістю роботи і значить, поведінкою персоналу нашого робочого. Нестача коштів, вона впливає на оперативність нашої роботи. Бувають різні способи домовленості з громадянами. Тому я і колегу свого прослухав, і хочу додати, ми починаємо проводити переговори, кажучи правду, у мене на рахунку грошей недостатньо, заявок дуже багато. Ми, в принципі, не відмовляємо, єдине, що черговість виконання. В зв'язку із несправедливістю оплати праці, факт такий є, я за це буду боротися, як керівник, тому що я маю зобов'язан захищати і свій колектив в тому числі. Тому різні інші фактори, в тому числі демографічні, багато людей поїхало в інші країни Європейського Союзу їхати. У мене зараз категоричний дефіцит кадрів. З 8 штатних осіб ремонтних бригад, які займаються ремонтом під'їзду будівельної бригади, в мене зараз 4 людини працює, і при цьому одна людина зараз серйозно захворіла, щось проблеми з серцем, тобто Сергій, реально працює 3 людини. Я вас зрозуміла. Пані Наталія, ви хотіла доповнити? Так, я хотіла доповнити, власне кажучи, для того, щоб ці послуги надавались повною мірою, потрібен на сьогодні повновісний такий, знаєте, тариф на послуги, який би відповідав тим реаліям, які потребує ЖЕК. Є важелі, які впливають на всі сторони життя. Перше – це своєчасна оплата. Будемо говорити так, з 1.03.2017 року в місті Хмельницькому піднявся тариф на послуги, і на протязі 3-4 місяців ми мали відсоток оплати в перші місяці після встановлення тарифу. Це було 60%, і потім на протязі 3 місяців це було до 70%. Зараз середній відсоток оплати населення за 9 місяців 2017 року – 85%. Тобто, мало того, що того тарифу мало, так і ще ж і він не повністю доходить. Якщо будемо говорити, от заборгованість, вдумайтесь у ці цифри, що у нас сьогодні 4,5 це мільйона гривень, це по всіх ЖЕКах місячне нарахування по квартирній платі. І якщо говорити так, що і заборгованість вже доходить до 10 мільйонів, з них мешканці заборгували більшу половину цієї суми. Тобто це важливий важіль для того, щоб ЖЕК надав або не надав цю послугу своєчасно. На сьогоднішній день ми проводимо розробку кардинально нового тарифу, в якому будуть калькуляції на всі види послуг. Тобто мешканці будуть бачити, скільки заплановано на кожну послугу, і якщо ця послуга буде не надана, ЖЕК повинен буде зробити перерахунок цієї послуги. Тобто ми підходимо до того, що хочемо створити автоматизовану систему обліку, де кожен мешканець може зайти в інтернет і подивитися, що в нього на рахунку робиться. Так? Які є квартири, як вони сплатили його, шановні сусіди, до яких він кожного дня каже «добрий день» і не знає, чому йому не надали послуги. Так? Він зможе подивитися, скільки коштів витрачено на певний вид послуг, там, скільки витрачено на прибирання прибудинкової території, скільки витрачено на обслуговування там, ліфтів, обслуговування внутрішньобудинкових систем, водопостачання і на поточний ремонт. На жаль, на сьогоднішній час ЖЕК не володіє ані матеріальним ресурсом, ні достатнім тарифом, і є криза неплатежів. Тобто це все дуже серйозні важелі. Я не хочу ні в коєму разі виправдати ЖЕК стосовно того, що він десь несвоєчасно надав послугу. Але все ж таки треба вважати на ті критерії, що вони в змозі зробити за ті кошти, які отримують. Дякую, пані Наталія. У нас на зв'язку є телефон, глядач на телефоні, ми хочемо його почути. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, де будинку,
плюс-мінус 92 годин, на скільки я тем попадає мій будинок. У нас угода при будинковій території проводиться ужасно. Жителі зверталися вже реакції ніякої. За мусором, біля мусорників там взагалі, напевно, нічого не прибирається. Коли це буде наведений порядок і за що ми платимо жертвою? Дякую, ми почули ваше питання, пане Сергій. Що робити глядачці в цьому випадку? Прибудинкова територія, скільки раз вона має прибиратися? Я зрозумів, я знаю цей будинок. На жаль, на даний момент на цьому будинку, конкретно за цією територією, двірника немає. У мене недостача 10 робочих місць. Тому будинок ми все одно не зупиняємо надавати послуги. Тому ми прибираємо, збираємося бригадним методом. Тобто, це є формою понаднормової роботи працівників, але ми проводимо колективні наради з працівниками. Я звертаюся керівник, ми маємо свій район тримати в чистоті, порядку і так далі. Зараз, тим паче, осінній період, ще нам непогода допомогла, струсила всі листі і так далі. Вигляд дійсно є по деяких будинках, але ми кожен день зараз бригадним методом вичищаємо. Дивіться, але в людей виникає логічне питання, да. Тобто особливо в тих, хто вчасно сплачує там за послуги, да? Тобто це ж не проблеми мешканців. Я розумію, що є проблема з робочими місцями, тобто з кадрами, але це не проблема людини, що там є двірник чи нема. Вона сплачує, вона хоче, щоб кожен раз в її дворі було чисто, смітники були також постійно. Це всіх стосується. От тут на чиїй стороні, бачимо, правда? Бачите, ми зараз при розмові самі собі заперечуємо. Якщо немає людини, немає роботи, зробленої роботи, розумієте? І давайте ми спільно відпрацюємо вихід з цієї ситуації. Немає людини. От управляюча компанія, підприємство, яким я керую, ми дали заявки на всі ресурси, на які можна дати, на всі інтернет-ресурси, в газети, на сайті міської ради, запрошуємо на роботу. Поки що тенденція звільнення переважає тенденцію приходу на роботу. Тому ми знаходимо можливі виходи із тої кризової ситуації, в яких зараз знаходимося. Я все ж таки сподіваюся, вірю в те, що переломиться ситуація, люди підуть на роботу до нас, і відповідно ми закриємо ті ділянки, які зараз є проблематичними. Однак всім хочу глядачам сказати, що ЖЕК не зупиняє роботи. В такому авральному режимі, але ми бригадним підрядом під'їжджаємо на ті території, які зараз не закриті штатними двірниками, і таки прибираємо. Я змушений погодитись на те, що строки прибирання деінколи вони не два рази на тиждень, а раз на тиждень. Дякую, пане Сергій. Пані Наталія, яка ваша думка з цього приводу? Власне кажучи, у нас за кожним будинком закріплено щоденне прибирання 6 разів на тиждень. Це до відома слухачів, щоб вони знали. Територія має прибиратися щодня, двірник має прибирати 7 годин на тиждень і в суботу 6 годин на тиждень. Така історія. Є виключення будинки, які мають невеликі будинки, по 2-3 поверхи, які те прибирання було би задорого, якби воно здійснювало щодня. Тому що вони не мають чим витрати поділити на утримання будинку. Так би будемо говорити мешканцям, тим, що живуть в маленьких будиночках, що якщо стоїть 9-поверхівка і ділить великою площею всі витрати, то поруч може стояти будинок на 3-4 поверхи і ділити ті самі витрати вже маленькою площею. І то в тих будинках 2-3 рази прибирання на тиждень. Неприємна історія. Звичайно, слухач нам задав питання, тому що як вона сплачує квартплату, їй не цікаво, чи є двірник, чи нема двірника. Але з цього замкненого кола, я ще раз повторюю, поки не буде адекватного тарифу, коли до нас зможуть прийти люди, коли вони будуть зацікавлені в тому, щоб прийти коли на роботу вже. Коли нам його чекати? Я думаю, що його слід чекати так, як ми впровадили той тариф з 1.03, то і новий тариф –
будемо впроваджувати так само навесні. Взимку ми не ризикнемо. В нас на сьогодні заплановано оголошення конкурсу на конкурс для тих будинків, так як є в нас закон про особливості права здійснення в багатоквартирному будинку, щоб мені ще хотілося окремо сказати, дуже часто люди говорять по телебаченню на всіх каналах, що АЖЕКів не буде. І це в тому числі є причиною неплатежів. Тобто сусід сусіду сказав, ти знаєш, скоро ЖЕКів не буде. Та не буде ЖЕКів, прийде якась нова конкуруюча компанія, яка буде здійснювати і надавати послуги. Не може, немає такого, щоб будинок не обслуговувався. Тобто на сьогодні ми всі є співвласниками багатоквартирних будинків. Хочу сказати, законодавець раніше казав, що ви є власниками квартир. І люди говорили, я власник квартири, за що я маю платити ЖЕКу? На сьогодні законодавець змінив підхід, і він сказав, що ви не власники квартир, а співвласники спільного неподільного майна в будинку. І ви повинні здійснювати оце обслуговування цього спільного неподільного майна. І написав, що, будь ласка, в цьому законі хочете обслуговувати самостійно? У вас є право, ви можете створити ОСББ, ви можете вибрати самостійно собі управителя і можете самостійно власними силами вирішувати ці питання. Тобто, як хочеш, можете створювати ОСББ, не хочете ОСББ, є така форма, як самоорганізація будинку. Ну, дещо вона незрозуміла для мене, тому що незрозуміло, кому ми будемо платити квартплату, і чи ця людина, якій ми довіримося, там старший будинку, з цими грошима десь не подінеться, так? І для тих співвласників, які сьогодні не визначились, тобто не створили ОСББ і не вибрали собі управителя, міська рада повинна буде оголосити конкурс на визначення управителя цього багатоквартирного житлового будинку. Для того, щоб цей конкурс пройшов справедливо і, можливо, пройшли якісь конкуренти, тобто, може, когось і не влаштовує ЖЕК, може, є той управитель ефективний, який би здійснював це, може, дешевше, може, ефективніше, більше би надавав послуги, якісніше. Так, ми хочемо оголосити конкурс. Але ж сьогодні у нас є низький тариф, і він є непривабливим для того, щоб створювалися конкурентні умови, якби скажемо так. Тому ми прийняли рішення, начальник наш прийняв рішення, що ми проходимо розробку нового тарифу, і виходить, як і сьогоднішня управляюча компанія, так і всі бажаючі управителі, які можуть здійснювати в перспективі ці послуги, будуть змагатися за ці будинки. В Тернополі на сьогодні управителі змагаються за будинки, звітують перед будинками. В Івано-Франківську вони приходять до людей і погоджують з ними ті роботи, які мають виконуватись в будинку. Тобто є якісь нові підходи вже в наших західних областях. І це, напевно, до кращого. Будемо мати надію, що у нас також скоро будуть ці зміни. А тим часом у нас є на зв'язку глядач. Давайте послухаємо його. Добрий вечір. Так, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. У вас турбують мешканці будинку проспект Миру 62А. Нас запитали, до яких пір ми маємо опалювати 950 метрів квадратних лишньої площі на нашому теплому лічильнику, сюди чи технічний центр «Прелюдія» і магазин «Бурну». За скільки років ми виходимо, ну не знаю, на які рівні, що виходити на Київ, нас поставилися в цю питання. Ми почули. Саме питання, яке люди довгий час вирішують, як його можна вирішити швидко? Дуже низка там питань, там не одне питання. Саме по цьому будинку це надповерховий будинок, 14-поверховий будинок, плюс з надбудовою технічного поверху і так далі. Ну, я спробую зараз пояснити в межах того, наскільки я вивчив цю ситуацію. Я перебуваю на посаді 7 місяців. Проблема, яка описується людьми, починається з десь рубежа 2000 року, тобто 17 років
тому були прийняті, очевидно, це були неправильні рішення, де були зруйновані станція підкачки води, була перемонтована система подачі води в цьому будинку, були демонтовані системи димовидалення. Ви скажіть, що людям зараз треба зробити, щоб вирішити це питання, бо в нас трошки замало часу лишилося? Я прямої відповіді людям не маю на даний момент. Добре. Я вивчаю цю ситуацію, я звертаюсь до певних інституцій, вивчаю, піднімаю документи для того, щоб зрозуміти. Значить, на сьогоднішній день тими ресурсами, якими я можу управляти як оборотними грошима, я відновити це питання у муніципальній компанії своєї не здатен. Я виходжу на рівні вирішення питання, коли приймалось питання на контроль. Я думаю, що тепер щодо орендарів. Орендарі були туди, це от фірма «Прелюдія» і так далі. Фірма «Прелюдія» заселена, надана в оренду приміщення саме зруйнованої, демонтованої водопідкачної станції. Фактично це місця загального користування, а не об'єкти, не житлові об'єкти, які мають бути за законом об'єктами окремого обліку, тобто управлінням комунального майна. Рішення приймалось давно. Очевидно, ці рішення потребують якоїсь юридичної оцінки. Розумієте, дуже складне питання. Я погоджуюсь з мешканцями. Добре, то ми вже будемо контролювати його разом. Будемо разом. Повернемося так до наших питань. В нас є дуже важливе питання. Ми хотіли ще сьогодні в ефірі згадати все ж таки про капітальний ремонт і що потрібно для того, аби його зробити мешканцям. В нас є відеосюжет. Попрошу режисерів сюжет номер 5 пустити, щоб ми всі побачили. Над ним працювала Наталія Сідова. Будинок на вулиці Шевченка, 99, що у Хмельницькому, на перший погляд, нічим не вирізняється з-поміж тисячі подібних. Жеківці ніколи не валували його своєю увагою, а мешкають тут переважно пенсіонери. Однак виділяють цей будинок комунальні проблеми, яких за понад півстоліття його існування накопичилось ой як багато. Люди жаліються, що за останні 50 років цю чотириповерхівку капітально ремонтували лише раз. І то вибірково. Тож не дивно, що будинок поступово стає непридатним для нормального життя. Я від самої весни дочка подала заяву, ходила два рази. Я тут бачила, я не можу говорити, по мене тиск. Була начальником, він був начальником, обійшов після 3-го числа. Будемо рішатися з вашим домом. І до сьогоднішнього дня отаких дві плями під вікном і возле цієї турби газової. І коли тече, такі плями вийшли, куди я можу йти? Я сама вона живу, все обіщають, нічого не роблять. За що гроші платять? Чого вони там сидять, тих кресла? В середньому під'їзді, в другому, єдина така проблема, що у нас грибок починає з першого поверха, вже доліз, слава Богу, до другого, і він цю стіну просто руйнує. Працівники ЖЕКу ремонтували там, ми збирали кошти на фарбу, і там вже майже не видно тої фарби нової. Коли дощ іде, в нас вода стоїть по п'яту сходинку в під'їзді, тому що в нас немає сходів, і вона йде просто під будинок. От ми в присутності сусідки підійшли в ЖЕК з просьбою по поводу стояка. Оставили там заяву заместителю начальника ЖЕКа, мы на месте не застали. Нам ответили, ожидайте мастера. Ну, прийшов сантехнік, він сказав, подивився, сказав, що ще прийде до вас мастер, но мастера не було. Но труби вам ніхто міняти поки що не буде, бо вони нормальні. Но труби не нормальні. То, що общий вінтіль, який перекривається в квартирі, я його лічно боюся, я його в травні місяці просила, щоб поміняти. Не можна, бо труби ці лучше не зачіпати. Я перед тим вінтілем поставила сама, власно, другий вінтіль. Щоб я могла вийти з квартири, перекрити воду і все. Труби вроді й положено ЖЕК поміняти, але тим не менше труби не міняються. Я лічно за стояк боюся. Якщо за власні кошти, соцзахист, перший етаж, четвертий етаж, там невідомо хто живе, значить, виходить, ми дві квартири. Знала, приблизно сума така, що це платити я його не буду. Цей будинок розташований так, що всі душі, води зупиняються отут в дворі. Якби після хорошої зливи ми б тут вже не стояли. Тут було б не по коліна, але по бордюр води тут завжди. Чи є компетенція причищати це все?
Ну, прочищати, тут відсутня зливова каналізація. В цій ділянці міста відсутня нормальна зливова каналізація. І вона уходить, вода сходить дуже довго. Вона затримується, вона підходить під під'їзд. І от волога... До кого звертатися, щоб все ж таки з'явилась? Ну, починати з нас. Починати з нас, як перша інстанція, з якою працює будинок, мешканці. Ми повертаємося до нашої розмови. У нас є на зв'язку глядач. Давайте почуємо спочатку його питання, а потім все ж таки прокоментуємо ситуацію. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже, дуже коротко, дуже попрошу вас. Так, у мене до начальника, до директора є тето. Я в нього був, у мене не приватизована квартира, я йому говорив, щоб він унітаз поставив, а я тобі гриву не кидав туди. В його діло по подвалу, нехай перейдуть люди і зроблять ремонт у подвалі. Почалися, що тут Вінницький магазин вже закинув все по коліна, можна ходити, хоч бери камеру, голову і право. Дякуємо за ваше питання. Я дуже попрошу режисерів зберегти номер телефону, оскільки в нас лишилось декілька хвилин цього ефіру, то потім, я думаю, в вже особистому порядку пан Сергій дасть відповідь на це питання. А ми повертаємося до сюжету, який ми тільки що бачили. І будинків в такому стані в нас багато. Там ще історично сталося так спроєктовано, що люди мають біду, цвіте все. Це аварійний будинок. Там дуже, от як бути в цьому випадку і як можна зробити все ж таки капітальний ремонт? Давайте не будемо говорити, що будинок аварійний. Для того, щоб визнати будинок аварійним, то потрібно вирішити рішенням спеціальної комісії, компетентними людьми, які би визнали будинок аварійним. Аварійний будинок підлягає відселенню. Людей в ньому тримати не можна. Це будинок, який потребує ремонту врешті-решт. Наразі, напевно, був головний інженер, він не повідомив нас, якого ремонту, чи це поточний ремонт, чи це капітальний ремонт. Є два шляхи вирішення цієї проблеми. Те, що я говорила, і то, до чого я хочу повернутися, це те, коли підвищується тариф, там, де достатньо заложено грошей на те проведення тих поточних ремонтів, яких врешті зараз цих коштів немає. Тому що все ж таки колись трохи спекулювали тарифами, ми будемо говорити відверто, і занижували трохи вартість тих послуг. І друге питання вирішення цієї проблеми – це на сьогодні у нас в місті Хмельницькому прийняли депутати міської ради в липні програму співфінансування робіт з капітального ремонту житлового фонду. Мешканці, які, власне кажучи, мають бажання на умовах співфінансування, будь ласка, вони можуть звертатися в управління житлово-комунального господарства. Відсоток, частка участі співвласників в цьому ремонті визначена в залежності від терміну експлуатації будівлі. Тобто, якщо будинок молодий до 25, з 10 до 25 років, це їм потрібно профінансувати 60% мешканцям, 60 мешканці, 40 бюджет. Якщо це 25-50 років будинку, то це буде навпаки фінансуватися. Тобто міський бюджет буде давати 60%, мешканці повинні 40%. І для будинків, які мають термін експлуатації більше 50 років, мешканці повинні будуть співфінансувати 20% від вартості цього капітального ремонту. І якщо кому цікаво, якщо є користувачі інтернету, рішення є номер 28 від 12.07.2017 року. Його можна побачити на сайті Хмельницької міської ради. Цей раз ми показали і приклади розрахунку вартості участі кожного співвласника, який має однокімнатну, двокімнатну, трикімнатну квартиру. Вони можуть подивитися і побачити, що це зовсім було би для них недорого вартісно. В цій ситуації є ще друга сторона. Насправді ці люди дуже довго писали заяви, так? Люди також мало розбираються. Їм потрібно, щоб хтось прийшов, пояснив, порахував, написав, так? Але люди чекали дуже довго, поки не приїхала знімальна група. В принципі, робітники ЖЕКу до цього будинку не доходили. Як бути в цій ситуації?
Тобто в людей дуже, дуже довго є ці проблеми. Пан Сергій, можливо, ви дасте питання, ну, відповідь на це питання? Сказати, якби аналогічні ситуації у нас виникають по всіх ЖЕКах, якби не говорячи на своє підприємство, але аналогічні будинки є і на підвідомчій території нашої компанії. Будинки, які зараз доходять до 50-річного віку свого. До речі, якщо вони закладалися інженерно, то цегляні будинки в строках експлуатації був 50 років закладений, а панельних взагалі на 25. Відповідно, ми сьогодні рішень про знесення цих не приймаємо, але вирішувати питання обслуговування подальшого, воно ускладнюється з кожним роком. Я думаю, тут ну, в одному слові сказати, що були значні помилки в галузі державного управління, в галузі ЖКГ, коли не інвестувався в цю галузь національний продукт, ми зараз маємо те, що маємо. Людям залишається просто жити з цим? Ні. Ми маємо з людьми становитися на сьогоднішній день партнерами в вирішенні цих питань. Критикувати ми можемо скільки завгодно. Якщо ми зараз не підемо шляхом тим, що запланував міський голова разом з командою, начальник управління ЖКГ, розробили цю програму, якщо ми не підемо цим шляхом, у нас іншого шляху немає. Ніякого бюджету міста, і тим паче в умовах децентралізації, так званої, я маю велику критику до цих процесів, але це не моя компетенція, не тема сьогоднішньої розмови. Ми фактично з цими проблемами, які накопичились десятиріччями, залишилися сам на сам. Ми маємо всі містяни разом зі всіма комунальними підприємствам стати партнерами в вирішенні і підтриманні свого житлового фонду. Це за нас не зробить ніхто. Тому програма співфінансування є абсолютно справедливою програмою. Єдине, що нам треба поміняти трошки ментальний підхід до цього питання. Оцей пасивно-критиканський менталітет ми маємо поміняти на усвідомлення власності за власний будинок. Тоді ми будемо розуміти це питання, ми будемо вкладати в ці будинки всі ресурси, які можна вкласти, ми можемо поправити ці будинки. Дякую. Пані Наталя, погоджуєтесь, колеги? Я погоджуюся в тому плані, що відповідальне ставлення співвласників до свого майна – це є дуже суттєвим кроком до того, щоб це майно… Зрозумійте правильно, будинки як люди – люди старіють і будинки старіють. Нічого немає вічного. І якщо говорити сьогодні про ЖЕК, то ЖЕК здійснює поточне обслуговування цього будинку. Він не може його перебудувати або зробити кращим. Він може поліпшити. І капітальний ремонт – це вже суттєве поліпшення конструктивних якостей будинку. Будинки цвітуть зараз однозначно кругом і всюди. А ще ми ж забули про синдром хворого житла. Це ми замінюємо зараз вікна на пластикові, купа штучних матеріалів. І все це також призводить до того, що в будинку появляється цвіль. Тому це я вже так трохи задалеко дійшла. Але все ж таки, я рахую, що ми повинні вирішувати питання так. Поточних ремонтів має бути в тарифі достатньо, і мешканці, які мало забезпечені і не можуть зібрати кошти на капітальний ремонт, вони будуть поступово поточним ремонтом відновлювати свій будинок. Ті мешканці, які будуть здатні зібрати ці кошти, і вони будуть виграші. Тому що, зрозумійте так, якщо вони капітальним ремонтом відремонтують покрівлю, чи стояки, їм ЖЕК повинен на 5 років зробити перерахунок на ці послуги в тарифі. Так, і ще раз, одночасно з цим, ці кошти будуть профінансовані міським бюджетом. Ось така історія. Дякую. То ми чекаємо тоді поліпшення у даній ситуації. А сьогодні з вами був проект «Де правда». Хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні була Наталія Вітковська, заступник начальника управління житлово-комунального господарства, начальник планово-фінансового відділу, та Сергій Ширяєв, директор управляючої муніципальної компанії «Заріччя». Дякую вам, дякую всім глядачам за увагу. На сьогодні все. До наступного четверга.